А ты 18 років? 18. Всім 18. Так, пожалуйста, чим подальше. Кому 18 нема, агітуєте за партію якусь, порушення закону. Ні штрафи сусідні. Мама буде платити, ти будеш сидіти. Ну тобі треба чи що? Я за Україну. Я 18 років. Яка ідеологія партії? Яка ідеологія партії, ти питаєш? Я тебе сюди тихо, тут серце має бути. Ми є серце. Та лайно там, а не серце. До мене приходиш, ти вже забирали. Позабирали ті знімають, ті бізнес, розумієш? Завтра ти будеш ходити і ще раз все, нічого другого. Один дебіл уже наряжав. Ви що за тобою так бігали? Зніми нашу цю футболку.